не дім, а газова камера. У нас в під'їзді, там дихати нема чим. Отруєння чадним газом, середня ступінь. Як підприємницька недбалість може обернутися лікарняним ліжком? Просто зняти. Ви мене вчите? Ми контактуємо з властями, все нормально. Правила не для всіх. Я прийшов розбиратися, що трапилося, то він мене вдарив. Як діяти людям в таких ситуаціях? Що каже закон? Чи справді на деяких ФОПів немає управи? І хто має стежити за дотриманням норм використання генераторів? Про все це – далі. До нас звернулися жителі багатоповерхівки у Ворзелі зі скаргами на запах диму та гару у своїх квартирах і, як наслідок, погане самопочуття. Розповідають, все почалося 11 листопада зі встановленням генератора в кав'ярні на першому поверсі будинку. Це я маю астму. І кожен раз, коли я виходжу, оцей дим, угорь, вся, то чорний йде. І йде часами. І це воно таке, газова камера. Перше отруєння було дитини. Його тільки поставили, цей генератор, і дитині стало дуже погано. Голова боліла, живіт болів. У нас залишилося 4 сім'ї із 13 квартир. Всі пороз'їжджалися. Жити неможливо. Це просто неможливо дихати. І так по 12 годин на добу. Стільки працює генератор. Оце наш під'їзд. І вже звідси чуємо ми запах. Це тільки початок роботи генератора. Насправді, тільки я зайшла в будинок, відчула важкість повітря і запах диму. Ні зачинені під'їзні вікна, ні заклеєні дверні щілини, каже пані Ніна, не рятують. Ми сюди швиденько заходимо, бо звідси угар, і от ці двері ми отак заклеюємо все, тому що тут просто неможливо з усіх щілин оце проходить оцей газ, і ми цим всім дихаємо. Вже двічі за останній місяць пані Ніну шпиталізували. З 3 по 9 я лежала в Бучанській лікарні, отруєння чадним газом, середня ступінь. 3 дні під кислородною маскою. Найбільша шкода від роботи генератора – викиди чадного газу. Вони можуть призвести до смерті. Все, якщо не дотримуватись правил встановлення та експлуатації приладу. Це відстань від будівлі не менше 6 метрів. Їх категорично заборонено використовувати генератори у закритому приміщенні, у непровітреному приміщенні. І саме так вже понад місяць щодня працює генератор у кав'ярні в Ворзелі. На питання, чому машину розмістили в закритому приміщенні загального користування, порушуючи норми, власник нам відповідає. Там, де можемо. Ті питання зняти. Ні, що генератор з правилами безпеки. Ви мене вчите? Ні, ви, напевно, знаєте. Ви знаєте правила? Звичайно. Ви строїтель? Ми спілкуємося. Ви строїтель? А я заслужений строїтель. Поэтому, якщо ви говорите о документах, попробуйте когда-нибудь їх показати. Ви розумієте, що це може загрожувати життю і здоров'ю? Воно не загрожує життю і здоров'ю, взагалі ніяк. Воно працює вже 2 місяці. З благородною ціллю, додає власник, і показує нам новий генератор, який, мовляв, невдовзі встановлять на вулиці, і лише тоді вимкнуть перший, той, що у приміщенні. Добре, а до цього чому ви не вимкнете і не вимкнете просто вже тоді, коли... Ви хочете, щоб ми не платили налоги, щоб люди не могли зараз зарядитися в пункті незламності в інтернет. Ми перевірили карту пунктів незламності у Ворзелі, ця кав'ярня до них не відноситься. Тим часом мешканці будинку кажуть, на розуміння від власника й не сподіваються. Ви просили, дуже прохали їх, а вони ж дають по морді. І це не метафора. За словами голови ОСББ, конфлікти з підприємцем тривають давно. З'ясувалося, що є лічильники, які не зареєстровані, а споживають електроенергію. Коли я прийшов розбиратися, що трапилося, то він мене вдарив. Я звернувся в відділення травматології, до невролога. Струс головного мозку, забиття м'яких тканин. У нас за цей період генератора від 11 листопада відкрито 3 офіційно кримінальні справи. Люди вже оббили пороги всіх можливих інстанцій. На місце приїжджали ДСНС та поліція. Відповідь дільничого. Я приходив в кафе, я кажу, я ніяких порушень там не побачив. Я говорю, правда?
Листи в мерію, ОВА, дзвінки на урядову гарячу лінію. Все марно, каже жінка. У Бучанському муніципалітеті нам надали відповідь письмову. Там утворили тимчасову комісію, яка має обстежити стан пожежної безпеки та санітарного благополуччя населення по вулиці Лісовій, 35А у Ворзелі. Коли чекати її висновків – невідомо. То чому ж, на перший погляд, очевидне порушення правил і заборон спускають на гальмах, попри загрозу життю? В законі чітко не прописані норми, тому що до цього українці не використовували такої кількості генераторів. Є роз'яснення Державної служби надзвичайних ситуацій, і потрібно притримуватись цих роз'яснень. Український парламент сьогодні вивчає досвід інших держав для того, аби правильно прописати і не нашкодити цим людям. Українцям, які потрапили в схожі ситуації і не домоглись реакції від профільних служб і органів місцевого самоврядування, юристи радять. Звертатися до суду, заказувати відповідні експертизи, які підтвердили і рівень шуму, і рівень оцю чадного газу, який виходить з цього генератора, і розміщення його на відповідній відстані від будівлі. А представників бізнесу просять бути свідомими, відповідально ставитись до правил встановлення експлуатації генераторів. Адже відповідальність за порушення передбачена і в залежності від наслідків, починаючи від адмінстягнення до кримінальної. За завдану шкоду здоров'ю – ув'язнення строком до 15 років з конфіскацією всього майна. Ярина Марків, Василій Міновщуков, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».